5 людей постраждали внаслідок удару росіян по селищу Будди на Харківщині. Серед них 2 дітей. 2 чоловіків загинули. Напередодні росіяни вдарили ракетою «Іскандер» по залізничному вокзалу у Будах. Постраждали переважно залізничники та працівники станції. І коли на місце приїхали рятувальні служби, ворог завдав повторного удару. Загинув начальник Харківського районного управління ДСНС Артем Костиря та працівник сектору реагування патрульної поліції Олексій Кощій. І про ситуацію у Харкові буду говорити з Ігорем Тереховим, харківським міським головою. Я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю, героям слава! Отже, напередодні росіяни завдали удару по залізничній станції біля Харкова. Розкажіть більше про наслідки цієї атаки і чи вплинула вона на сполучення з Харковом? Дійсно, вчора був потужний обстріл. Це була залізнична станція біля Харкова. І насправді дуже жахливі події. І те, що загинуло 2 людей, серед яких поліцейський і керівник ДСНС Харківського району. Це насправді дуже жахливо, бо приїхали рятувальники, приїхали поліцейські рятувати людей. І так цинічно повторний обстріл привів до жертв. Насправді сьогодні, на сьогоднішній час 25 людей отримали поранення різної ступені важкості. На жаль, серед них 2 дітей, це хлопчик і дівчина. Дівчина досі перебуває у лікарні. Але, на щастя, на те, що електрички курсують, на розклад електричного транспорту це не вплинуло. І сьогодні є ставлення до міста Харкова потягом залізної дороги. Пане Ігоре, нещодавно ви повідомили, що замість будинків, які неможливо відновити, зводитимуть нові. Розкажіть нам, скільки планується таких будинків звести? І це будуть нові проекти, чи вони будуть такими самими зовні? Ну, перш за все, хочу дійсно, таких руйнацій, жахливих руйнацій, які є в місті Харкові, немає жодного міста в Україні. І сьогодні 4,5 тисячі будинків, житлових будинків, розтрощено в той чи іншій ступені. І, знаєте, ми по кожному будинку маємо і робимо таку експертизу. Перш за все, це експертиза, яка оцінює, наскільки можливо відбудувати цей будинок. І потім робимо фінансову експертизу, економічну експертизу, яка оцінює, які ж витрати потрібно зробити на те, щоб відбудувати цей будинок, і які витрати повинна зробити на те, щоб знести цей будинок і відбудувати новий будинок. І хочу сказати, у кожному окремому випадку це сопоставимі речі. І коли, знаєте, мова йде про те, що відбудувати новий будинок, і це коштує приблизно стільки ж, скільки реконструвати цей будинок, який розтрощений, то, звісно, ми будемо відбудовувати нові будинки. Бо хочу сказати, що ми маємо унікальні, дуже такі серйозні проекти відбудови. І це зовсім інші будинки, які будуть побудовані із підземними паркінгами. І вони будуть відповідати всім вимогам енергозбереження. Це дуже і дуже важливо. Тому у кожному окремому випадку ми робимо все окремо для того, щоб і люди, і будівельники розуміли, що будемо робити. А що у Харкові з електропостачанням? Знаєте, я хочу сказати, що, на жаль, ми не маємо власної генерації, бо російські агресори все розтрощили, і сьогодні ми заживлені від інших міст України. Тому введено Харковобленерго спільно з Укренерго графіки відключення. Так, вони намагаються, знаєте, витримувати ці графіки відключення, але така спека, яка зараз існує у Харкові, і дійсно ці графіки витримуються, але сьогодні попереджають нас, що можуть бути дещо змінені ці графіки в умовах такої спеки. Скільки в середньому люди без світла лишаються? Ну, зараз
люди без світла десь приблизно 3 години, але можуть бути і 4 з наступного тижня, і 5 годин. А тому попереджають нас Укренерго. Тиждень тому ви розповіли, що міська влада частково компенсуватиме ОСББ вартість генераторів. А чи, почувши це, звертаються вже ОСББ? І який розмір компенсації? Хочу сказати, ми маємо таке звернення від ОСББ, і для цього ми будемо приймати на найближчої сесії міської ради відповідну програму, де буде умови співфінансування. Хочу сказати, що це необхідно зробити, даби підтримати нашу ОСББ, бо вони просто не мають фінансової можливості закуповувати цілком цю генерацію. Тому переважно більшість витрат міська рада візьме на себе, або буде співфінансування з боку ОСББ. І на завершення коротко. Це правда? Таку інформацію побачила, що більше зареєструвалося ФОПів, ніж релокувалося або закрилося? Так, ви знаєте, так, я дуже вдячний сьогодні нашому бізнесу, який реєструється у місті Харкові, який працює у місті. Так, ми пішли на безпрецедентний випадок, коли ми скасували всі місцеві податки і збори. Я маю на увазі скасування податків на нерухомість і сплату за землю. І ми надали можливість людям, підприємцям ці кошти використовувати як обігову, даби вони залишались у Харкові, працювали, створювали робочі місця і платили заробітну платню. Пане Ігоре, я дякую за те, що ви були у нас в ефірі, знайшли можливість. Це був Ігор Терехов, харківський міський голова.